відповідні сумніви і стала позиція, що ми йдемо правильно. 62% вінічан, да, жителів області, вважають, що ми правильно йдемо. В тих може бути сумніви, може бути недовіра, але такий колосальна підтримка, вона затьмарює всі ті недоліки. І ці люди, це 62% людей, які переконані, я думаю, що вони можуть, ну, як агітаційна сила, зрушити з місця багато речей. Зокрема, мажоритарники, які, умовно кажучи, мені там, ну, мажоритарщики, які є лідерами по своїх округах, вони можуть дуже багато в чому втратити в день виборів. Тому що структура багатьох мажоритарщиків незалежних, структура їхнього електорального поля, це структура Зеленського. Якщо правильно організувати процес, то ці люди будуть голосувати не за мажоритарщика, ну це окрім міста Вінниці, так, по місті Вінниці там трохи інші тенденції. А по Вінницькій області, там по округам, структура така, що якщо правильно буде організований процес, то від сильних, потужних мажоритарщиків може відколотися значна частина електорального поля і перейти абсолютно невідомим людям. До речі, про перетікання